У Краматорську, аби зберегти дику флору і фауну, співробітники регіонального ландшафтного парку проводять щоденні рейди. Об'їжджають заповідні території на автівці та пішки обслідують ліси. Ми знайшли місце, де, мабуть, був дикий кабан. Поритав все, може, воду шукав. Можуть шукати також їжу, жолуді, також можуть схорони польових мишей розривати. Наряд складається з двох або трьох інспекторів. Вони шукають браконьєрів та пастки, попереджають незаконну вирубку лісу та за потреби прибирають сміття. Коли можемо скласти адміністративний протокол, тобто складається адміністративний протокол, фото-відеофіксація і направляється до суду. То якщо людина у положеному місці, як сказати, просто гуляє, тобто, ну, можемо підійти побалакати, так. Якщо, не дай Боже, ця людина з пилкою або бензопилкою, то це вже дуже порушення, це вже йде як браконьєрство. На заповідній території площею понад 2000 гектарів зустрічаються зайці, вовки та лисиці, куниці, дикі кабани та сарни. Невеличке заглиблення, де немає ані листя, ані гілок, це так звані ліжки косулі, де вони саме ночують. Є тут й червонокнижні тварини, такі як орел-карлик, турун-щеглова, сорокопут-сірий та інші. Найбільша кількість червонокнижних рослин зустрічається на крейдяних ділянках парку. Вони тут розмножуються, в них чисельність зростає, тобто якраз тому, що немає впливу людини. Головна причина їх зменшення чисельності, зникнення, навіть вимирання – це знищення їх місць існування. Тому для того, щоб нам зберегти цих рідкісних видів і тварин, і рослин також, потрібно зберігати їх місця існування у комплексі. За нанесення шкоди заповідним територіям та їх мешканцям законом України передбачено покарання. Порушення території природно-заповідного фонду передбачається адміністративний штраф та відшкодження нанесеної шкоди.